Заяву на звільнення за власним бажанням, але на прохання активістів Вінниччини написав виконуючий обов'язки Вінницької митниці Юрій Стороженко. Два тижні тому його призначили на цю посаду. Втім, знайшлися люди, які виступили проти цієї кандидатури. Досить дивно його рух по службовим щаблям кар'єри відбувався. Досить швидко і досить отак він вдало переміщався і тільки завжди, і тільки до верху. І це відбувалося за попередні роки, за правління попереднього так званого президента. Активісти порахували, з 2014 року Юрій Стороженко змінив до 10 посад. Вже очолював Львівську, Чопську та Тернопільську митниці. Ми зв'язалися з тернопільськими, з львовськими, з нашими друзями, і вони розказали, що він дуже непорядна людина. Через це ми йому занесли лист, предупредили його, на 25-те до 25-го числа дали подумати, 25-го ми прийшли, його не було. Вдруге активісти прийшли вже гуртом. Цього разу начальника митниці таки застали на робочому місці та запросили на розмову до громади. До 7 жовтня я виконую обов'язки. На даний час, як посадова особа, я не можу написати заяву про звільнення, тому що я тільки виконуючий обов'язки. Посадовець просив громаду надати йому можливість допрацювати півтора тижні, що залишилися. Втім, активісти зазначили, за трудовим кодексом заяву на звільнення за власним бажанням людина може подати у будь-яку мить. Тож твердо наполягали на своєму. У нас вимога одна. Ви з сьогоднішнього дня, не 7 числа, з сьогоднішнього дня пишете рапорт і з Вінниці ви їдете під наші обтиски. Правильно? Так. Да. Ну, якщо вас не хочуть, для чого ви йдете сюди, де вас не хочуть? Заява! Заява! Заслухавши аргументи натовпу, виконуючий обов'язки керівника Вінницької митниці пішов радитися із своїм керівництвом. А активісти тим часом принесли до будівлі елемент народної люстрації. Щоправда, замість сміттєбаку знайшли відро. Через хвилин 20 до громади вийшов працівник митниці та приніс заяву на звільнення від Стороженка. Чи обов'язки начальника Вінницької митниці? Сторожен ЕЮО. Це неправильна заява. Заява виявилася без числа, прізвища та посади. Її попросили переписати. А коли і вдруге працівник митниці приніс, на думку активістів, не формат, останні відкомандирували до Стороженка свого консультанта. І вже з третьої спроби отримали бажаний результат. Тиску ніякого не було, було прохання, ніяких ур не було. Хуліганських дій не було. Ксерокопію заяви активісти лишили собі. Кажуть про всяк випадок. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».